Всім привіт! є два дуже хороших подарочних коди. Навіть аж не віриться, що нам розработчики дали такі халявні награди. Це, навіть, за всі наші мучення і за оцими ошибками і з глюками цієї гри Так, почнемо забирати. Зразу вводимо такий здоровий код. Можете нажати на паузу переписати, либо я в коментарях э, скину код і, і також можете його скопірувати ну, і вставити. Так, ну і забираємо. Так, да, отака мега-халява, аватар і фон. Фон це, це взагалі, звісно, дають безплатно, ще, в принципі, красивий фон. Тим більше всім, хто вводить цей код. Давно ну і забираємо. Приманки буду брати на вибір, Може, якоїсь у мене немає. Ну, в принципі, пока що всі є. На Кейптаун нехай буде. Віка Кенай, Є одна пачка. Другий код також, ж, в принципі, дуже-дуже отлічний. Зараз також його введемо. Всіх поздравляю з такою халявою. А ми ж, звісно, любимо. Як щось нам дають на халяву. Так, ну це жетонець це смішно. По 15 штучок. Ну і на тому ж спасіба. Ну і приступаємо до а, другого коду. А, просто код. І все. І забираємо. 50 тисяч. Рамочка така. Шикарна. Золота пачка фортуни. Ну це Куди там прям? Мега халява. Можна вже, кстати, і собиті, навіть на нову рибу не проходить. Оце забрали награди, і можна три дні просто віддихати. Так, пропускаю. Дають мені новинку якусь, якої в мене не було рибки. Ну і жетони трошки. Ну, звісно, зараз оцінимо, подивимося. Так, скіни. А ну, ставим. Вот так. А, теперь <coughs> рамка наша. Вот такая. И фон. Карта. Оп. Круто. Если честно, я в шоке. Вот такую нам халяву дали. <coughs> и притом я скажу, что фон-карта вообще шикарно Та и рамка, и аватарик сам. Все чітко підходить, красиво, особливо фон це взагалі шикарний. Так що велике їм в принципі спасибо. Тому що, ребята, так же розпространяйте всім у кланах, хай всі введуть, хай всі получать цю награду. Все, спасибо за просмотр, всім удачі і пока!